Всім привіт-привіт! Сьогодні в мене розпакуночки з магазина Сільпо. Невеликий в мене сьогодні розпакуночок на 266 гривень. І так, почнемо. Картопля. Картопля біла. 8 гривень 69 копійок, не мита. Тут в мене 2 кіло на 17,50. 17,50. Пакети дороговалютні, так як скажемо, руб 50 пакети. Це 2 пакети в мене на 3 гривні. Ну, то, що там зекономила, тут же. Так, далі яблука. Яблука 23,69. Кіло 300. 6 яблук на кіло 300. І заважила це 29,66. Ну, майже 30 гривень. Так, далі. Булочка. Булочка кунжутна 6,50. Ось така булочка, це Сільпо її випікає. Хліб хуторський, хліб із Дніпра, міста Дніпро. І коштує такий хліб 13 гривень. М'який такий, запакований вже в бумажну упаковку. 550 грамів. Ось такий хліб хуторський. Далі в мене сир. Сир Мімі Мілк. Дуже його хвалила одна з блогерів. Ну, я вирішила взяти невеличку упаковочку і покуштувати. Це у нас Кам'янець-Подільський виробник. Далі вершки. Вершки яготинські, дитяче харчування, і вершки такі коштують 19,50. 19,50, тут 200 грамів. Так, далі в мене йогурт з чорницею по-грецьки. Це наш виробник, Київська область. І була знижка на такий йогурт, коштує 28 гривень. Ага, ні, це без знижки. А вроді я брала як зі знижкою, не проконтролювала. Була знижка на 23 гривні. Ну, так, ото тобі знижки так дивиться. Далі, а сир, я казала, сир оце коштує 28 гривень. Сир 28 гривень. Так. Йогурт, в мене ще йогурт, 17 гривень отакий йогурт, це Німеччина, ну на нього знижка, він дорожче коштував, там за 20 щось було, 17 гривень йогурт. Печиво ось таке, з какао, коштує таке печиво. 18 гривень. І печиво Марія 23,69. І наостанок в мене я купила покуштувати, попробувати, що це за така ковбаса, котра коштує 789 гривень за кіло. 789 гривень. Вона в сирі, салямі в сирі. Коротше, я його купила. Сьогодні, мабуть, його ж і использую, бо там в нього. І заплатила я не 53 гривні, а 26,83. 26,83. І ще я брала шпик. Там нарізка шпику. Вона 16,50. І вода мінеральна, моршинська, ось така вода, сильно газована, і вона коштує така вода 19,79. Так і все.
Вот это 267, считай, гривень. 267 гривень. Всім бажаю гарних покупок. Хай вас радують ваші покупочки. А головне, мирного неба. Хай вам щастить всім, друзі. До побачення. Пока-пока.